Вітаю вас! А чому в Україні немає власних ракет, щоб шрахнути по Росії, а? Де ділась наша сатана в кінці кінців? Чому Південмаш не може їх виробити, гмити їм розгромили? Ох, розгромили. Я відео зробив якраз на цю тему, тим паче час від часу нас люблять поговорити. Де ж наші ракети? Де ж наш Південмаш? Розказав, як вони є. Тим паче, напевно, ви чули, що Україна хоче випускати ракету «Гром-2». От це теж згадали. Відео це все зробили для спонсорів, тому якщо вас це цікавить, будь ласка, ставайте спонсором мого каналу і будете дивитися не тільки це відео, а багато інших цікавих, корисних відео. Лише для спонсорів. А для всіх – срач! Ну, дивіться, на сьогоднішній момент ви знаєте, що під час війни, от знаєте, оце знамениту репризу Жванецького. Жора! Людей горе, вони хочуть поторгуватися. Тепер можна перефразувати. Людей війна, їм хочеться срача. Нормальне життя їм не хотілося. Було нормальне життя. Ай-ня-ня-ня, срача хочемо, тримай. Війна, срача хочемо, дервай. Так, політики зараз на сьогодні стараються для вас останніх сил. Хочете срача, тримайте. Не хочете миру, не треба. Тримайте срач. А, молодці. Ну, Кличко підключився. Ви ж, наверное, звернули увагу. Він дав інтерв'ю, сказав, що Зеленський стає диктатором. Так, щоб Зеленський був би диктатором, оце засранець Кличко давно би був каземат. Гіршого мера, ніж Кличко, світ не бачив. Ні, Черновецька, правда, був ще той мерзотний. Але Кличко мудрився і цього переплюнути. А, талантіще, а? Ну, настільки бездарний. Да, Києву тут не везе. Мерзотник за мерзотником, просто. Один, інший. Дивіться, на сьогоднішній момент, ну, ті різні показники, от якраз бувають показники, ні, не дороговизни, по дороговизні це зрозуміло, а комфортабельність. Час від часу роблять рейтинги. Ну дивіться, Київ займає там саме останнє місце чуть ли не в світі. Навіть коли роблять рейтинг по Україні, то більшість людей ну, оцінюють Київ там нижче плинтус. Жах, просто жах. Маєте, тільки лінивий не краде. Ні-ні, Кличко якраз дурень кладе мало. Він просто нічого не розуміє, вони зами крадуть, а він як, як дурник, знаєте, там говорить, о, хай крадуть, вони ж дурні, ай, ну, бестов, повніший. І він ще тявкає про диктатуру. Ну, ситуація, саме розумію, демократія, мера, мерзотника не можна зняти. Хоча мерзотник саме повний. Все розвалив, все ж яке можна. Маєте, от позорище з позорищем. На сьогоднішній момент у нас є обласні центри значно кращі, ніж столиця України. Навіть у умовах війни. Тим паче, що грошей там в Україні не міряє. Точніше, в Києві. Але срач! Ой, яке срач! Да-да-да. Да, це саме цікаве, що в Росії підхватили і київські мерії образились. А чого це росіяни? А що ви хотіли? Ви срач підняли там, скористали. Ні, взагалі, що ви зрозуміли, срач діло корисне. Так людина прийде, порахує свою зарплату. А так срач, ой, да, добре. Залужний, Зеленський. Ой, треба ставити Зеленський. Ні, там, Залужного замість Зеленського. Ні, Зеленського замість Залужного. Засранці, що ви ще тямите в житті? Ви вже поставили. Он, війну маємо за вас, дурнів безмозлих. Чого вам нормальне життя не давалось? Такий не трандіть. Від того, що ви гавкаєте і даєте дурні поради, нічого доброго немає. Якщо ви хочете давати дурні поради, давайте свої тещі. Може, сковородки по башки отримаєте. І за це буде справедливо. Значить, дивіться. Якщо ви такі розумні, займайтеся власними ділами. Ну, взагалі вважається так. Да, війна, да, проблема. Але це не значить, що ну, треба там сидіти, лякатись, нічого не робити. Ні. Треба вирішувати свої проблеми. Свої. Свої сім'ї, свої роботи, ну, свого бізнесу. А не давати поради президенту, що їм робити. Ви що, президент? Ні, сидіть мовчки. Там вони самі розберуться. Знімати Залужного, виганяти, нагороджувати. Ой, умоляю. Розумієте, мені завжди дивує, наскільки люди некритично оцінюють інформацію. Дуже дивує. Знаєте, прості речі, люди добрі, ви
Ну чому так поганенько оцінюєте? Дивіться, да, дійсно війна. Ну ви що, не знаєте, що війна починається, потім затягується, ну а потім перемога. Ви що, не знали? Ні? Ах, ви думали, війна як кіно? Ні, не в кіно. Війна – це завжди погано. І дійсно, на сьогоднішній момент нічого доброго від війни нема. Але звертаю вашу увагу, що це зовсім не значить, що ви повинні сидіти і чекати перемоги. Тим паче, там навіть зробили опитування. По-моєму, 60% сказали, що ні, треба не розважатися, економити. Хлопці рідні, дівчат, якщо ви будете такі дурні, розважатись, це ви сам визначите, як ви розважаєтесь. Економити теж вирішите. Але сидіти чекати перемоги тільки дурні можуть. Повні дурні. Перемога буде не швидко. Навіть, ну дивіться, ну зараз я приблизно знаю, що воно буде і куди воно зайде. Якраз спонсор розповідав. Але це зовсім не значить, що буде так, як вам розказують політики. Одні і другі береш. Буде так, як я розповідаю. А воно ж так трошечки, правда, очі ріже. Тому на сьогоднішній момент, якщо ви дійсно хочете, ну, так сказати, перемоги, займайтесь власними ділами, власною сім'єю. І тоді буде все добре. Чесно, от я правда говорю, дуже добре. А поки будете займатися загальнодержавними, буде все погано. Чесне слово. Зрозумійте правильно. Війна – це завжди проблема. Перш за все, проблема вашої сім'ї. Да, от мобілізація. Дивіться, ще кінцевого варіанту, що хочуть зробити, немає. Є оці якби кусочки. Єдине, що вам можу такий маленький інсайдик, це для всіх. Ну я ж розумію, що спонсорами станете потім, там інсайдика буде більше. Так маленький інсайдик для всіх. Розробили варіант, ну, які зміни в мобілізацію, і перегавкали всі. Ну дивіться, є якби різні, давайте так сказати, радники і дорадники. Одні дійсно пропонують, давайте більше мобілізацію, давай. А другі говорять, що ні, не треба, треба просто навести лад те, що в нас є, оптимізувати, зменшити мобілізацію. Ну тому що в нас дійсно на сьогоднішній момент перегнули палку, пороз. Зробити іменно стільки, скільки необхідно. І тоді вже в такому ракурсі дійсно рухатись далі. Да, мобілізація буде, але не буде така оголтєла, якщо так сказати по-російськи. Тому що в нас вийшло, ну дійсно, коли війна починалась, ну було таке 2-3 неділі, 2-3 неділі, ну просто тоді, да, давай, надавали. А зараз вийшла ситуація, хто не дивиться, говорить, люди добрі, до вас, знаєте, як от, от як у вас кімната і багато меблів, і всі на стетях попало. Оце у нас так зараз з мобілізацією. Тому для того, щоб було, треба спочатку, давайте проставляємо меблі, по-людськи. А потім подивимося, що немає, то її будемо робити. І от така пропозиція. Ну, є пропозиція, давай більше меблів. Як ви розумієте. Ну, подивимося, яка пропозиція більш переможе. В будь-якому випадку дискусії, ох, і гарячі, ох, як добре. Там побачимо. Тим паче, що час від часу бачу, кидають навіть трішки протилежні думки. Да, це ж, так сказати, спільнота. Але в цілому, так, війна в наступному році буде, скоріше за все буде ще найближчі роки. Зрозумійте правильно, війну легко почати, важко закінчити. Я багато разів говорив і до війни, і тому подібне. Так само говорив, що в будь-якому випадку недопущення війни – це краще, ніж війна. Але мені говорили, да плівать, 2-3 неділі, 2-3 неділі. Тепер ці, які говорили 2-3 неділі, тихенько, да, як правило, сидять за кордоном. Ні, не на фронті, за кордоном. І розповідають мені, поради дають, як нам треба воювати. Я говорю, приїжджай, покажи. Так що така ситуація. Ну що ж, ще раз вам говорю, якщо хочете знати, що в нас з ракетами, будь ласка, дивіться відео для спонсорів. Ну там не тільки про ракети, там є якраз і про ваш срач любимий, про Залужного, про Зеленського, кого там ще. Ну проще про всіх. Ну відповідно, що там у нас відбувається. Ну а поки що, до побачення. Все найкраще. Вітаю вас. Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу,
тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб «Економічна мудрість». Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб «Економічної мудрості» – ну, це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб «Економічної мудрості» – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, все розумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуйте.